Ой-ой-ой, це здоров'як, от Вова сидить, ходи, ходи, друже. Ой-ой-ой, ух, це капець. Що здоровий, то здоровий. Красота. Просто слів нема. Угу. Ух, оце гриби, я розумію. Дивіться на них. Це є чудо природи. Ого. О, це гриби, що гриби. Ось. То красавчик, то красавчик. О, окей. Красунчик. Чудовий грибочок. О, так, який то здоровий грибага. Ого. Дубовичок. Найський гарний. Красунчик, правда? Красота. Тому і це грибочок. Це грибочок, дивіться, який. Його лишаємо, підемо на другий. Тому його брат. Тут звідки в нього брат там росте. Недалечко. Ось який. На-на-на. Який він, який. Подивіться, який красивий. Ух. Оце красота. Які це гриби. Угу. Це що чудове, то чудове. Ух, так легонько сидить на самому верху. Дивіться, які два двойняхи. Ох, які вони білосніжно-білі. Красота. Я своїх обчищу трошки. О, покажу їх ліпше. Таких три на одному місці. Красота, друзі, красота. Потужний гриб. Угу. Правда, класний. Красавець. Дивіться, який. О, це грибочок. Ну тут гриби, що ростуть, то ростуть. Сюди. Так, на ці вже варті уваги. Подивіться, які там зазирають. О, дивіться, які там два. Чудові. О. Два грибочка гарні. Збоку біля них ще один такий. Ось. Такий ще маленький. О. Такі чотири. Чотири таких чудових грибочка. Попали нам два березовики. Біля берізки. А ні, то грабові. Тож. Огнецькі гарні два. Тим такий чудовий. І такий братик. Ось. Два. Одинакові. Клас, клас. Суперові грибочки. Так, виходжу я з такої молодої берези. Такий уклон долину. Йду так стежкою. Тут на самому виході. Тисячка на самій стежці. Фух, затихлося. Тому на самій стежці дивіться які. А тут таких три. Ого. Це виросло на самій стежці. Фух. А я вже думав, що дорож не приліз. Знайшов нижче двох. А тут такі ще три. Варто було розлізти. Якщо чесно, красота. Фух. Ну що, красавці, ходіть до нас. Це грибочки. Ох ти. Такий один. Це його вже. Ох, здоров'я. Ох, людський. Це грибок. Що грибок? Ох, а це і то вже. Ох, красота.
Рейских два. Бомбезных рыба. Это рыбочки. Красота. Такий нам попадає ще один чудовий білий грибок. О! Він далеко від дубочків. Дивіться, який красивий. Гарний дубовий грибок. О! Так, і ще нам один чудовий білий попадає. Дивіться, який гарний. Опана! Ось такі. Вже грибочок увесь біліє. Вже видно, що зайшла погода, зайшла спека. Він вже всихається, стягається. Так, а тут таки зазирають два. Дивіться. Які тут три чудові білі гриба. Ого. Подивіться на нього. Оце грибочок. Що грибочок? Красавчик. Ось. А біля нього ще два багатика. О, така краса. Ось. Такі дубовики. Ну, ще зразу четвертий. О, така краса. Такий чудовий, гарний. Чотири білих на цей взагалі. Дубовичок. Пішли і вони. Так, друзі. Цього я тримаю ще в руках. Підняв я там біля того граба. Вже пішли грабові гриби. Пройшов пару кроків до другого, а тут знову таких два. Один, там другий. Ось. Один. І коло нього другий. Така троєчка. Там кошик, там нам ще чле. О, там знову два. Дивіться, три. Я маю, там ще три. Так. Там ще три. Чотири вже бачу. П'ять. Оце коло. Це, друзі, коло. Подивіться. Один. О, другий. Дивіться, тут. Третій, четвертий, п'ятий, шостий. Дивіться далі. Сьомий. Восьмий. Вісім штук. Вісім білих. На одному місці. Це круто. Ось які чудові грабові. Ой, давно їх не було. В минулому сезоні взагалі не було цих грибів. Дивіться, які класні. О, ще такі два. Опана. Ще один. І тут ще один. Ось. Така купка, дивіться. Клас. Клас. Добре, чистий, йдемо далі. О, такий. Такі довгі ноги. Тут ще три. Один, там третій. О, дубовички. Дубовички такі. О, ось я ще схову. Три.
далеко не пішов, я думаю, 4-й.